дякую Олесі, Клеменсу, Мюллеру за те, що ми зможемо в такому товаристві на круглому столі обговорювати дуже важливі питання щодо боротьби з корупцією в Україні і стратегії на 2 роки антикорупційної. Відповідно, ясно, що ми, народні депутати від «Свободи», будемо підтримувати цю стратегію, будемо вносити правки, але ви знаєте, що в нас вже така стратегія готова. Буквально місяць назад ми провели багатотисячний марш до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів, до адміністрації президента і вимагаємо внести саме законопроекти антиолігархічні до Верховної Ради України, щоб ми могли розглянути найближчим часом, а це саме, що стосується повернення вкрадених грошей з офшорів, ліквідацію приватних монополій, прогресивну шкалу оподаткування, великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі податки. Саме ми вважаємо, що топ-корупцію зараз в Україні очолюють олігархи. І потрібно побороти ту олігархію. І саме у нас 5 народних депутатів від «Свободи» подали ще в 2014 році таких ряд законопроєктів, не тільки антикорупційних, а й політичних. Це що стосується і закон про імпічмент президента, і зняття депутатської недоторканності, про також процедуру відкликання і депутатів, і суддів, і державних чиновників, також що стосується скасування грошової застави для корупціонерів, тому що ніби корупціонерів ловлять, але потім під заставу їх відпускають, і вони скриваються десь в Крим, або в Росію, або в якісь інші країни. Тобто реально корупціонери не повертають вкрадені гроші назад до українського бюджету і не відповідають за ті злочини. Ну і відповідно також ми вимагаємо прийняти нове виборче законодавство. Я хочу також, щоб ви врахували ці всі наші законопроекти і вимагали, щоб вони були поставлені в порядок денний і підтримані сесією Верховної Ради України. Але, звичайно, що, можливо, ті служки олігархів і не будуть голосувати. Але то вже потім на майбутніх виборах і парламентських, і президентських має визначитися український народ, за кого голосувати. Дякую вам, я вам передаю, власне, наш пакет антикорупційних, антиолігархічних реформ. Дякую. Наголосили, що щодо антиолігархічного пакету законопроєктів, які подали депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вже в даний момент 58 місцевих рад, це обласні, районні і міські ради, підтримали звернення до президента України, до прем'єр-міністра України, а також до Верховної Ради, щоб ці законопроекти найшвидше були поставлені в порядок денний і проголосовані. Дякую.